Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи. Кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ FM. Привіт усім зі студії Київ ФМ. Це програма Кава з молоком. І сьогодні в мене в гостях дизайнерка Анастасія Іванова. Вона, до речі, ще фешн-експерт з етикету. І сьогодні сукня саме від неї. Настю, привіт, рада тебе бачити в себе в гостях. Привіт, Гаври. Я завжди знаєш, такавий дзін-дзін між нами. Звісно, стіл такий завеликий, але нічого. Ну, нічого, скоро буде е, менший стіл, і, і зможемо ха, спілкуватися з нашими гостями більш за круглим е, столом. Е, слухай, я тебе давно не бачила, звичайно, пандемія, заходів світських стало е, в Києві набагато менше, але я слідкую за тобою в соціальних мереж. З того, я час, за тобою. З того часу дуже багато. Кардинальних змін в твоєму житті відбулося: ти вийшла і заміж, і нещодавно я дізналася, що ти народила другу дитину. Да. Як ти встигаєш все поєднувати і кар'єру, і родину. І, і ще ж це і маленькі діти. Так, за три роки встигла багато дійсно ізобійно, зараз вже, вже двох дітей народила. Знаєш, і пандемія якраз був саме час дати собі декретну відпустку, тому що, наприклад, першу дитину я народжувала 31 грудня на Новий рік, так щоб в мене було два тижні відпустки Класно. і потім знову на роботу. Тому. Потрібно встигати все, дійсно, це не так уж і спро... просто, Важливо розставляти є няні. Звичайно е, є няня, яка допомагає. І... Як я як я тут би була? Слухай. Е, е... Я не знаю, хто б те, хлопчик, дівчинка. У мене дві доньки, тому дві доньки, Боже, сукні я їх буду наряджати. Ти вже шиєш, напевно, для них. Знаєш, я, звісно, як з'явились діти, зразу з'явилася така банальна ідея робити дитячу лінійку. Я це зробила, але саме ну, в комерційну. З Комерційний світ я її не випускаю з декількох причин, тому що на собівартість самої дитячої сукні вона така сама висока, і майже як і доросле. І це, скажімо так, більш іміджовий проєкт, де для моїх дітей, для дітей, моїх знайомих, але комерційно це не вигідно, тому що там сукні за 5 тисяч гривень для дітей. Ну, це... Ого. На твоїх сторінках в соціальних мережах я побачила, що ти проводиш семінари щодо етикету ділового. Стилю розкажи, чого можна навчитися на твоїх курсах? Знаєш, я Габріела, зрозуміла, що лише сукня вона не робить жінку красивою, це су сукупність і внутрішньої культури і. Зовнішньої краси, тому потрібно, по-перше, вміти грамотно підбирати сукню, знати, куди ми її вдягаємо. Тому що uh -huh. там просто нова, красива сукня. Потрібно знати, як, як саме доречно буде виглядати в тому чи іншому випадку житті. І, звісно, це манери, це постава, це жести, це повна візуальна картина жінки, яка є. Основою для красивої вже сукні, тому фешн-дизайнер став таким з мене здійснилася така трансформація, в більш глибоке бачення жінки. Тому саме про це я моя філософія, яка продовжує, я навчаю жіночності, ну, це помастики розкривати її і більше красиво зсередини, не лише зовні. А якою має бути сучасна жінка, дівчина? Я люблю сто слово жінка, дівчина. Перше правило: ну, немає канонів, да? немає якоїсь там єдиної таблетки, рецепту, яка допоможе. Тобто перш за все, потрібно розуміти, хто ви хто ви за професією, хто ви за віком, за типом фігури, за зовнішністю. Тобто, це, це перша, основна помилка жінок. Те, що там да, ми дивимося тренди, дивимось фешн-блогерів, і є якась картинка, хочу бути такою, але перш за все, це все має бути відповідь до себе. Воно мені доречно, да, якщо угу. я там живу в іншому місці, там займаюся зовсім іншою професією. Граматика стилю полягає в тому, щоб розуміти. Доречність свого образу і грамотно підходити саме до формування цього образу. А як же про моду, те, що нам диктує, мода ти правильно сказала те, що нам диктує, да і в цьому є свідоме розуміння моди фешн-маркетинг? Так. Нам такі картинки, да журнали диктують, телебачення, інстаграм зараз. Що ми робимо з цими картинками? З цим маркетингом? Ми сліпо. Просто як, як споживач ми просто цю інформацію беремо, не розуміючи, або ми дійсно фільтруємо і розуміємо, навіщо це нам, чи це актуально для нас, і, чи хто я да, в даному тренді. Тобто, я так розумію, бути м -м, сучасна дівчина це не обов'язково бути те, що нам диктує зараз мода, бути модною. Да? Те, що там, наприклад, вийшло там в цьому році. Сучасна жінка, це та, яка думає, яка розбирається, яка грамотно підходить до формування себе і позиціонування себе. Так? Угу. Це це дійсно я успішна, я сильна, я розумію, я не, не йду по шляху, який мені розповідають. Я сама розбираюся і роблю вибір. Клас. Скажи, можливо, до тебе звертається за консультацією? Е Жінки з Верховної Ради, оскільки ти фешн-експерт по діловому стилю. Знаєш, в мене є такі дві категорії, напевно, клієнтів, які важливе це питання, важливо розбиратись. Перша категорія це жінки з бізнесу. Ті, які знають, як заробляти гроші, так, в них, можливо, десь є така. Жіночі не жіноча, більш чоловічої енергії, да тому що гроші, успіх це така активна енергія, і саме потрібен цей баланс жіночності і сили, да, тому що там жінка в бізнесі їй нема сенсу конкурувати з чоловіками. Їй потрібно знати свої козирі, але так, щоб вона була. Рівноправним гравцем в бізнесі. Тому як свій, свій зовнішній вигляд, як і на користь не сексуальністю, не відвертістю, а саме відстоювати своє позиціонування, те саме і в політиці, угу. да? щоб так щоб нас приймали. Там є певна психологія кольорів, які кольори є табу. в нашому. Так, так. Е... А які кольори є табу? Ну, Теж про доречність да uh -huh. там, якщо це побутова ситуація або світський етикет, ми йдемо на захід і наша задача привернути uh -huh. увагу. Так, відповідь очевидна. це яскравість, це екстравагантність, е, будь ласка, яскраві кольори, uh -huh. там якісь деталі, які привертають увагу. Якщо це бізнес, великий бізнес, якщо це політика, то задача привернути увагу до інтелекту, де не відволікати яскравими кольорами, там все, що там бринчить, дзнить, ці аксесуари, вони табу. І тому є різні правила для тієї ж червоної доріжки. До речі, пройшов кінофестиваль, одеський кінофестиваль, і Ми разом з. Організаторами розробляли інструкцію щодо дрес-коду на червоній доріжці. Ну, мені здається, в цьому році як ніколи притримувалися дрес-код. Там, де є червона доріжка, мінімальний дрес-код, угу. це black Tie. Е, тому у, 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 саме розуміння, що таке Black Tie, да, що black це, tie так. е, Ну, Там вже ці банальності, то, що там Black е, має бути червоний Black Tie, це про чорний колір. Це я думаю, зрозуміли вже ну, давно. Е, але саме там, да, вечірня сукня є також. Табу, це і теж може... потрібно знати грань так, цієї вечірньої сукні, що там всі повністю в стразах. Це не зовсім доречно буде і на світлий. Час uh -huh. на червоній доріжці, це золота середина, яка ця стримана вечірня сукня. А, ще навіть знаєте, такі є деталі, коли люди виходять знає, на червону доріжку, тримаючи телефон, тому що ну, це також відволікає і на камері, наприклад, виглядає некрасиво. Тому навіть такі підсказки, що телефон він ховається в сумку. Чоловіки ховають телефони в кишеню, там, де червона доріжка, ти йдеш красиво, впевнено, позуючи перед камерами. Ой, ти так зараз сказала, я вже Це навіть виявила. аж. Е, ні, я аж засумувала за червоними доріжками. У нас зараз їх так нашим. мало, мало. Ой, не будемо перераховувати, кого ти з відомих світських персон вважаєш стильними. І хто, на твою думку, дотримується ділового етикету? Знаєш, ну, ми говоримо про діловий етикет. Знаєш так. я ще Габріела, хочу таку ясність, як, і... або, не, або навіть не ділового, а правил етикету. Так, давай. Знаєш, і тут є така дуже велика межа, саме діловий і світський етикет. Так. Це дві таких кардинальних сторони і зовсім кардинальні правила саме в цих етикетах. Якщо ми говоримо про політику, про бізнес, дійсно, тут правила ділового етикету. Якщо ми говоримо про шоу-бізнес, побутові якісь вечірки, дні народження, весілля, це все діє по правилам світського етикету. Ну, ми з тобою, люди з шоу-бізнесу, давай... Про шоу-бізнес і про світські вечірки, на які ми час від часу ходимо. Так, і знаєш, тут також є е, така я, я люблю працювати з нашими зірками, тому що основна мета це привертати увагу. Да шоу бізнес це про творчість, про екстравагантність, про впевненість собі. Тому тут сміливі рішення, які якраз неможливо ну не потрібно. Путати і переплітати з бізнесом. І ти кажеш, де кого я вважаю стильними? Uh -huh. Стиль це що? Це коли є сильна основа і е, розуміння туди чи туди. Да? Там часто ми бачимо помилки, якщо. Знає, там Дженіфер Лопес з'являється оголеною на червоній доріжці, і потім ну, люди... привертає такий ух. Правильно, да, Дженіфер Лопес зірка і вона на червоній доріжці. І потім починають копіювати в недоречних ситуаціях. Да, тому там є Неправильні помилки в на випускних, да, також коли це не зовсім доречно. Uh -huh. Тобто, потрібно правильно саме у ці ікони стиля інтерпретувати в своє життя. Да. Там ми бачимо яскравих фешн-блогерів, але на робочому місці цей образ яскравий, там зелений з малиновими взуттям, він буде не, не повністю. Окей, okay, Окійно я доречно. ж все таки хочу повернутися. Хто іконостиль да, знаєш в приклад в прикладів, як і багато, так їх і мало. Да? Наприклад, так. В мене українсь... таке враження, що ти боїшся назвати хто. Ні? Знаєш, їх так. Мало. Не хочеш можливо образити. Ну чому? Ну... Їх мало, дійсно. Якщо говорити про зірок-шоу-бізнесу, нашого українського, Маша Єфросініна, да? в неї чому, чому я її точно віднесла? Вона завжди впевнена, завжди доречно вдягнута. Да? Там є якісь моменти. На такий тренд, от він дуже був розповсюджений під час пандемії, да, який вийшов на вулиці. Це такий хохом стайл, де почали дівчата в піжамах виходити так, так. в магазин, а потім під підбори це все поєднувати в повсякденному житті. Я про якісь такі моменти, які були в житті Маші Фросиніної, але на 99% вона вдягнута завжди доречною зі смаком. Угу. А е, Оля Полякова, я знаю, що ти її одягала. Так, це, до речі, була одна із перших зірок, як я працювала. Це було дуже давно, і ми да шили їй такі епатажні. Концертні а, чи концертні, uh -huh. більш концертні сукні. І знаєш, навіть я була в шоці від її фантазії ідей. Тут не тут мені треба було встигати за її потоком ідеї. Дуже епатажна така впевнена в собі зірка, яка чітко знає, чого хоче. Це і є це відчуття стилю, коли mm -hmm. ти чітко знаєш, якої мети ти хочеш досягти своїм образом. Клас. А кого, можливо, когось ти одягала із наших перших леді України? Я знаю, що дуже модно дизайнери люблять одягати жінок-президентів наших. У мене був досвід роботи з Марі... Мариною Порошенко. для Ряду фотосесії, і саме цей такий стиль елегантності. Він дійсно стиль елегантності мого бренду. У мене багато таких елегантних, витончених, мінімалістичних суконь, які гарно комбінуються з таким образом дійсно першої леді. Я... Знаєш, і першою леді можливо бути. Ну, це не... круто. Можливо бути не тому, що ти жінка діючого президента. Так, першою леді може бути кожна з нас. Жінка в своїй родині, в своїй атмосфері. Знаєш, вийди на вулицю і порахуй, скільки жінок вдягнуто. ну, Стильно, красиво, це такі сумлін, сумлінне питання, да, краса. Але ту, яко, яка є елегантна, яка краса. на захід ми приходимо світ, <кій> скільки ми бачимо помилок. Вони, вони, вони дуже ну, видно ці помилки, скільки ми бачимо жінок, які ну, дійсно вдягнені. Е... А ти так. давала такі комусь можливо поради, коли ти бачила, що ні, це недоречно. Коли взагалі згідно етикету, коли ми можемо давати такі якісь поради? Да? Якщо це питання, ну там не знаю, кожного у нас була така ситуація, там йде дівчина, в неї стрілка на колготках, Так, от ну, там питання доречно чи недоречно їй сказати? Якщо ну, це потрібно, ви зробите. Добре, якщо ви скажете цій дівчині, що в неї стрілка на колготках, але це треба робити так, щоб ніхто не, не помітив, не почув. Це дуже таке делікатне питання, там знає, некоректно, там, якщо у людини волосся там десь да, я ну, на костюмі так. там, брати і це все знімати, це ну, також некрасиво. Такі речі вони робляться наодинці, так, щоб ніхто не помітив, тому що людина, які робиться зауваження, ну, вона прибула. так? конф'юзі, да, що це ну, некрасиво. А подружки до тебе твої, наприклад, звертаються там, допоможи мені підібрати гардероб або давай з'їздимо на шопінг. І... Ні, шопінг це не моя, це стиліст, стилісти роблять. Так, ага. такий шопінг. Я займаюся зовсім іншими речами. Я більше формую загальний образ. Угу. Це про жести, це про манери, про етикет. Там, стилісти, це про шопер, про одяг. Тобто, так, я не лише з одягом працюю і зовнішністю жінки. А я більш навіть, навіть працюю з внутрішньою подачею, внутрішньою культурою. Uh -huh. а, зараз дуже поширений боді-позитив. Боді Як uh -huh. ти до нього відносишся? Знаєш, я е, за те, що саме перш, красиву сукню, треба думати про те, що під сукнею. Я за здоров'я, за красиве тіло. Е, Точно ним ж є такі, є такі різні постаті цього тренду, що там ну ось така, як є, там 120 кг, Ось я така, як є. Якщо ця жінка здорова, вона відчуває себе класно і там все добре. Ну якщо є зайва вага, це часто не про здоров'я, да е, тому. Я за красу і естетичну і там не за жирком світити, ну але... я теж за естетичну красу. Тобто, Я за те, що прийняття себе, але ну точно не за зайву вагу. Я за спорт, я за йогу, я за здорове харчування. А коли людина себе любить і займається собою, там. Рідко ти буває зайва Скільки вага? разів на тиждень займаєшся спортом? Ти в дуже класній формі, просто в чудові після другої дитини навіть після другої дитина. Дитина, так складно прийти в форму. Знаєш, з неї просто не я не виходила. І е, скільки разів займаюся спортом, я займаюсь е, щодня. Якщо в мене немає часу на тренування, в мене є такі ранкові традиції. Я знаю, ти також щоранку вставала в планочку. Так, так, я робила. Ну я іноді ти знаєш навіть бігаю. Ну, От хочу повернутися все-таки до більш свого такого активного виду спорту, і Знаєш, моя позиція не робити собі цих перерв величезних. От якщо ну до мене, знаєш, як буває, в мене так також ранкові пробіжки. Зараз коли було тепло, в мене няня, наприклад, приходить о десятій ранку, і мене навіть питають: як це в тебе в восьмій ранку? Ти вже йогу займаєшся, в тебе окотрі... там вже ня... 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 багато нянь Габріела. Я беру колясочку з дитинкою, і я дуже чудово бігається, коли ти бігаєш з колясочкою, ще включаються руки. Розумієш, я роблю таку такий вибір сидіти вдома і нічого не робити, тому що там я з дитиною на руках, і в мене в 10 тільки прийде няня, і мені потрібно вибігати на роботу. Чи я цю годину як є? Спить вона чудово, не спить, чи класно береш. Вона зараз важить 10 кілограм, дуже чудова вага. Присідаєш з дитиною. Якщо вона спить, присідаєш без ваги. Я знаєш, от не роблю цих таких перерв, якщо немає часу на повноцінне тренування, я якось так обходжусь, але я намагаюсь ходити на заняття з йоги регулярно. У мене виходить зараз там двічі-тричі на тиждень. Коли я не бачила флай-йога? Виходить... Так, флай це... це... Акробатична йога в польоті. Так, це я відкрила для себе дуже органічний такий стан. Чи є в тебе кумири у світі моди? Ні, кумирів знаєш, взагалі, якщо ти ставиш собі там кимось захоплюєшся дуже, або на ну, ще гірше, набагато гірше проявлення, якщо є якісь відношення негативне до людини, це енергія, да, яка в нікуди. Ну то навіть якесь захоплення кимось, це Тоже, марна трата енергії. Я відношусь з повагою до багатьох колег і світових. Ну, я б тут би не погоджуюсь з тобою, що марна трата енергії навпаки. Люба емоція це енергія. Угу. Ми, ну, як, ми тут робимо вибір, чи ми на себе цю енергію, на розвиток, на відношення, чи О, Боже, яка вона красива. Ну, Якби це... Ні, ну, можливо, не тобі мене. подобаються а, світові дизайнери. Повага. Повага і е, знаєш, як приклад, можливо, да, хтось сильний. Ну, це інша сторона медалі. Не порівнювати себе з кимось, тому що угу. це ну, деструктив. Що, наче, якщо це є як мотивація там, робити щось, це конструктив. А рівнятися, наприклад, ось це буде деструктив, так... якщо ти себе з кимось порівнюєш цим. Мій погляд. Ми були заговорили з тобою про діловий стиль, ми обговорили говорили світський стиль. А ось щодо ділового стилю. Нещодавно, якщо ти дивилася перша леді з президентом України Зеленським, їздили до Америки, у них була зустріч з Байденом і його дружиною. А що ти скажеш щодо їх стилю? Oh. Ділового. Нашої першолести. <св 'язання> ну, як би ти оцінила так? Знаєш, критики е... просто дуже багато завжди з цього да, приводу. Критики і оцінки я не буду ставити, скажу тобі чесно, це ну, така. Так мені теж здається, марна трата буде енергії і часу. Ну, те, що там стилі першої леді він має бути згідно протоколу, і там є ряд правил, і є ряд порушень, які можливо допускати, тому що там світ не стоїть на місці, і там Нас, хочете... ну Чекай, я думаю, що до тебе, як до фешн-експерта, дуже часто різні телеканали, да, да. телеканали просять, щоб ти прокоментувала той чи той образ. Uh -huh. ну, Знаєш, є такі грубі якісь порушення. Я е, точно зараз не хочу, на прикладах, да, існуючої першої леді. Е, вони є всіх, де є промахи, там збирають журналісти і промахи королівської сім'ї да, ну, згідно uh -huh. якихось таких гру, грубих порушень. Е, знаєш, є Головне, яка порада, наприклад, ті, хто нас слухають, щось цього робити, да? по-перше, не критикувати, а думати про себе, брати приклади з якихось моментів, і перш за все, що таке етикет і взагалі, як розуміти, як не наробити помилок? Да? Тому що знаючи правила. Ми uh -huh. вільні, і ми можемо вже собі давати волю на якісь. Ти розумієш, як потріб що потрібно вдягти, як що є грубе порушення, що є не грубе порушення. Знаєш, є наприклад класний приклад. Це точно я б залюбки прокоментувала. Тому що особисто не знаю цих людей, коли до французького президента приїхав Джастин Тімберлей своєю дружиною, uh -huh. і ось де було дійсно грубе порушення. Він був в костюмі в. Кросівках, а його дружина була з голим животик. А <свисток> я бачила Чому? бачила, я, так, я, так, так, я, так. Я, так, да, так. Знаєш, тут є там якісь, там можна придиратися, там задовжені юбки, 2-3 сантиметри. Видно, колінка це не є принципове. А ось цей цей голий животик. Я, ну, це, це б я хотіла прокоментувати. Тут, якщо ти взагалі приходиш в гості до когось, це не стосується лише президента. Ми приходимо в гості до своєї сусідки. Да? Все, ви переступаєте поріг, ви граєте по її правилах. І це і таке, і це є по повага якраз якщо ми приходимо в гості до президента, ми граємо по їх правилам. Чи доречно бути з голим животом в Білому домі будь-якої країни? Якщо ми їдемо в азіатські країни і ми йдемо в гості, ми граємо по їх правилах. Ось є основ. ти завжди дотримуєшся етикету? Я дійсно не те, що дотримуюсь, я розумію, як правильно, книги. Головна, головний принцип це етикету це повага до. Тої людини, з ким ти є. Це стосується зовнішнього вигляду і як ми себе поводимо. Угу. Етикет це є е, інтелігентність. Так, це наш розум. Це ми думаємо, ми знаємо, ми, ми знаємо в першу чергу, як. Краще, да? тому що відсутність етикету, чому там є такі зараз сучасне ну, нерозуміння, якесь uh -huh. неприйняття. Да? Думаю, здається, що це щось таке старовинне, непотрібне етикет це знання як доречно. Да? Якщо ми не знаємо, у нас є мільйон різних варіантів. Uh -huh. Якщо ми знаємо, у нас є два-три варіанти, і ми вже вибираємо. Тому що мільйон варіантів, і ви наробите мільйон помилок. Якщо ви знаєте, як. Краще ви зробите так, як буде краще і вам і до тієї людини, кому ви йдете в гості, або з ким ви ведете перемови, або на чій території ви граєте. Угу. А тебе називають королевою суконь. Скажи, що модно цієї осені, Які зими? Так, перш за все, все ж таки, віддавати перевагу сукні, знаєш, Кав'яла. Якщо ти бачила, я, в мене цей тиждень він дуже такий насичений співвесний. Угу. Ну, Я розумію, що вже лимонний в моді. Так, знаєш, лимонний зелений це, навіть топові. Ми бачимо це в інстаграмі. Лимонний зелений. У мене також є ці кольори в колекції, але ось основне питання куди і хто? Ти вдягнула лимонний колір, ви, ви нас візуально бачите, ну, тобі чудово, в тебе є да, зовнішність ти е, контрастна, е, контрастно і правильно вмієш це поєднувати. Да, тобі. Мені цей колір не пасує, і він є в моїй колекції, він мені подобається, але я його не вдягаю. Да, тому ага. що я знаю, в мене ти типаж літній. літній зима, літо, весна-осінь. Це ми також всі знаємо. І правильно підбирати саме ці тренди. І зелений я не вдягну. Тут він наскільки б не був модний. Ну, В синьому кольорі я тебе бачила. Синій, блакитний, білий, такі кольори, які більш гармонійні, не контрастні. тому що в мене зовнішність така. Угу. Так, контрастним дівчатам, користуйтесь цим, носіть, звісно, яскраві кольори. І в цьому, знаєш, основна напевно моя відмінність інших дівчат і стилістів, всі вам дадуть такі переліки трендів, це модно, це модно. Я ну, це ніколи не буду робити, тому що ну, немає єдиного рецепту. От жінка, вперше за все, в чому і граматика стилю, в чому фешн-етикет? Ви розумієте, хто я по типажу, ви розумієте, ким я працюю, ви розумієте, яка довжина мені йде, і тоді вже цей список трендів. Не моє, не моє, це моє. Тут, ну, це в цьому є стилі, елегантність і імідж. А ти маєш чотири освіти, і я знаю, що ти е, навчалася навіть за кордоном. Е, розкажи. Париж в мене, <laughs> е, Нью-Йорк, ну, із, оста... із останнього. Е... Це щодо своєї професії ти навчалася? Е... Я завжди посилюю. ну, напевно, де най... найдовше вже де за кордоном. Е, це три роки я і жила і навчалася в Нью-Йорку, Fashion Institute of Technology. Спеціалізація Fashion бізнес і в цьому і є, напевно, де я. Взяла такі основні знання з і в індустрії моди, і в принципі з розумінням. Я багато відвідувала заходів. Я розвивала свій бренд саме на, на території штатів. А це така знаєш інтернаціональна країна. Такий маленький всесвіт, тому що в цьому маленькому місті Манхеттені там всі народи, всі національності. Для мене такі не думала залишитися там. Я знаю, що твої магазини представлені. І... you've, uh, Парижі, здається, в Нью-Йорку, в Казахстані, ніколи... в Японії. Як далеко тебе занесло? <світ> За 15 років вже багато чого було. Знаєш, ніколи не було такої, такої думки назавжди там кудись. Тому що зараз настільки відкритий світ. В мене тут в Україні родина, виробництво. Тут все починалось, і тут я завжди буду відшивати свої колекції. Тому там якось взяти себе вирвати. І кудись перенести в іншу країну, цього розвитку подій я не бачила. Так, я навчалась, я жила довго, і дійсно більшу частину часу я вже проводила в Нью-Йорку і зовсім повернутись сюди я не мала, але а я... життя склалося іначе. Ну, я <світ> я зустріла, кохання, так. воно таке. Як ти контролі... контролюєш свій бізнес за кордоном? Це е, асистент. Те, які в мене є, з яким я на з яким я на зв'язку. Знаєш, я настільки навчилась працювати, і нас усіх зараз навчив світ працювати онлайн. Коли я жила в Америці, я продовжувала створювати колекції тут в Україні, і чудово, по телефону, по вайберу навіть можна зробити цілу колекцію. Це був такий досвід. Так і зараз проходить робота з різними країнами. Хто твій головний радник щодо важливих питань? Знаєш, є типи людей, яких є наставники, є вчителя, да, є якісь куратори, партнери. Я, можливо, пімріяла про таку людину, але ну, я більш такий вовк-одиночка по своєму так. Да. У мене ніколи не було партнерів в принципі, в бізнесі. Були. Такі я намагалася, але якось я більш працюю одна е, мені. Вже е, твій бізнес існує років 15, так? так? <плес> Молодий український дизайнер, це вже, да, це вже трошки залишилось в минулому. Я е, до речі, у нас є запитання з інстаграму, вже традиційно я зачитую. Я буду ставити тобі запитання, а ти коротко на них відповідай, бо у нас Близь. вже часу да. не дуже багато. Як формується ціна на ваші моделі? Собівартість і ринкова ціна. Окей, а які тканини використовуєте українського виробника чи імпорт? Україна не робить тканин для суконь. Це Італія, Франція. Взагалі? Україна робить для постільної білизни, а... льон, але ту сукню, яку ми хочемо, це закордонні матеріали. Що надихнуло вас стати дизайнером? Це моє призначення. В 14 років мені прийшло те бачення, ким я хочу бути, в якому направленні розвиватися. Так а хто для нього примір женственності і естетичного вкуса? Це жінка, яка а, знає, чого вона хоче, вона знає, як вона виглядає, і вона та одна з тисячі, яка виглядає на всі сто. Які базові правила етикету необхідно знати кожному? Перше, ніколи не робіть зауважень. Друге, не розчісуйтесь не причепуріть, не красьте губи в, на очах інших людей. Будьте інтелігентною, освіченою в тій сфері, де ви є професіонал, і вмійте правильно. Доносити думку свою. Клас. Ось саме на такій класній ноті ми закінчимо, але мені так ще хочеться задати чисто від себе е, запитання. Бути модною це саме для тебе. Це е, знати свій стиль і вміти правильно цю моду фільтрувати і залишати собі тільки те, що буде вас прикрашати і. Допомагати реалізовувати свою мрію. Знаєш, впевнено, красиво йти до своєї мети і в сукні. Супер, супер. Я е, от саме тобі цього й бажаю. Бажаю творчого натхнення. Я тобі дякую, що ти прийшла до мене на каву на до нас в студію на Київ ФМ. А всього найкращого. Ну а наша програма вже підійшла до завершення. Ми зустрінемось рівно за тиждень у цій же студії. В мене в гостях була Анастасія Іванова. Дизайнерка України щосуботи. Зранку до Габріели Масанглі завітають селебритіс. кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить, і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 FM. Дивись на YouTube каналі Київ FM.